Здається, інспектору Барнебі знову доведеться попрацювати без вихідних. Якщо хто-небудь запитає, ми розслідуємо самогубство. Чому? Бо той, хто це зробив, може втекти. Містере Барнабі, я мушу вам дещо сказати. Він зник в ту саму мить, коли вбили бідолашного Марка. Схоже, обидва вбивства скоїла одна й та сама людина. Суто англійські вбивства. Сьогодні о 14:50 на Enter фільм.